Вероніка зустрічає гостей в традиційному індійському жіночому одязі сарі. Привіт! Привіт! Добро пожаловать! Дякую! Дякую! Ну що ж, давай національно? Національно, ну давай! А, о, вот какой национально! Нічого себе! Женя, як і обіцяв, прийшов з балалайкою. Початок вечора був веселим, ми і поспівали. Це я з балалайки прийшов, пограв. На аперитив у Вероніки рожеве вино. Угощайся, пожалуйста. Дякую, дуже дякую. Сімон, давай. Добро пожаловать в наш дом. Угу. Дуже приємно. Тепер він ваш дом на цей вечір. Дуже дякую, дуже дякую. Дуже красива штука. Спасибо большое. Це з Індії. Угу. Прикольно. Як виявилося, Вероніка в нас теж недалека від музики. Он скільки в неї музичних інструментів. Це ж справжній рай для Жені. Його треба між ногами зажимати, ну зараз і спробую. Знаєш, як говориться, настоящий музикант, то не в Індії музикант. Слушай, учитель, научи меня играть на балалайке, пожалуйста. На балалайке? Да. Преподай мне несколько азов. Давай, я тебе сейчас покажу один простой аккорд. Давай. Ну, ля минор, с него, в принципе, много песен начинается. А тут пальчик, и тут пальчик зажимаешь. Так. Все, можешь бренчать. А звучит? О, звучит. А ну? О, бачите, как просто. Слушай, я теж супермузика. Тільки ти його розслаб. О. Віртуозну гру Вероніки перервав дзвінок у двері. Прийшов Стас. Та-дам! Не можна сам ангелочек? Да. Ні, не ангелочек. Дьявол. А хто ти? Я обичний чоловік. Обичний чоловік? Мені сюрприз. Спасибо тебе большое. Даже навіть два. Боже, привет. Боже, ти значить замечательно. І до чого тут крила? Сьогодні ніби тема Індії. Стас, як завжди, виділився. Що зі всього? Це маленький глобусик. Ух ти! Те, що ти їздила по всьому світу. Так. І путешествовала і смотрела. Спасибо тебе большое. Там і була. А от це рамочка. Сюди ти поставиш самую свою лучшую фотку. За пару днів мені стало немножко ближче з ким чоловіком. І от я наталкувався на тему подарка, її путешествия і те, що вона любить фотографувати. Здравствуйте! Як красиво, як карти красиво. Я хочу ручку по цьому. Дякую. Проходьте, будь ласка. Харі Рама, Харі Кришна. Проходьте, проходьте. Я вже зачекалась. Заходьте так. Так, я тобі подарунок дам. Знаєш, я подарую тобі диск із класною джазовою музикою. Кейко Мацуї. Кейко Мацуї. Це то, що від серця відриває. Вірю, я думаю, вірю, що Боже мій. Дайте я вас обніму, боже, давай, боже, скучу. Вероніка вчора подарувала Сашку сало, а Сашко вирішив віддячити їй диском. До мене на вечір вона прийшла, теж принесла подарунок. Хлопці, гляньте, дивіться, як вона от прикрашена. Кожен пальчик прикрашений, так? Яка красива. Такі прикраси на пальцях традиційно привертають щастя, любов та багатство. Якщо чесно, їй йде такий этот наряд, що чесно, якщо б я його встретив в Індії, не узнав би. Правда? Да. Спасибо. Вообще, не, ти знаєш, вона стала набагато краще, як була, дивишся, от, це твоє. А ось і остання гостя – Марта. О, какая ты красивая. Спасибо большое. Привет, привет. Я тоже уже соскучилась. Да, взаимно. Проходи, я дверь закрою. Я для тебя маленький подарок. Я надеюсь, он будет в тему. Спасибо большое. Поможешь мне? Конечно. Я его сразу хочу и одеть. Марта подарувала Вероніці красивый браслетик на руку. Тимасик, я тебя приветствую на сегодняшний. Это такая штучка. Да. Такая штучка, как высловилась Марта, называется бінді. В Індії це символ мудрості і заміжжя. Хоча Марта поки що не заміжня, для краси і образу згодиться. Це сок маліни. О, здорово вообще. Спасибо, так приятно, що ти прийшла, що я не п'ю. Молодець, Вероніко. Дуже турботлива господиня. Навіть таку дрібничку пам'ятаєш. Марта ж не п'є. А ось і перша страва. Пікантний салат і панір пакора.
Вероніка виносить її під музику Євгена. На закуску у нас традиционный индийский салат. Он внизу немного лука. Не переживайте, лук вымочен. Нет, не будет никаких лишних острот. Ну как? Как вам панир, как вам соусы? Дуже интересно. Цікаво, дуже цікаво. Незвично. Щось Сашко без энтузиазму про страву відізвався. Я чусь вона мені не пішла, я її так поглогав. Ну, це справа смаку. От той сир, я думав, що картопля жарна, а так сир, він... Ну, скажімо так, ні. Закуска мені не сподобалася. А Марта в нас, як завжди, лише овочі хрумкає. Мені понравилось исполнение, я не смогла его полностью оценить, так как я только повыковыривала оттуда помидорки и огурцы. Но, в принципе, в целом Вероника пыталась передать кулинарные традиции Индии, и я думаю, у нее это прекрасно получилось. Ось і основна страва від Вероніки. Батер чікен і басмати з шафраном. Учи нас. Як? Що з цим робити? Да. Ставити на сковорідку, да? Що за подача в тебе така? Тарілки ж гарячі, до них неможливо доторкнутись. Так. Тарілка подається гарячі для того, щоб блюдо в процесі не... Остило. Не остило, да. Ну, насипаємо. Що? Ну, на здоров'я. Давайте, здоров'я. Поки сковорідки не застигли, да. А, подожди, это сюда ложить? Угу. Да? Да. Сюда-сюда. Дуже смачно. Я хотел бы еще кусочек урвать. Основное блюдо безупречное. Я даже попросил рецепт. Мы обратили внимание на цвет сари. Кстати, скажи, ты не хотела бы свою свадьбу сыграть в индийском стиле? Я бы, наверное, хотела периодически... проводить обряд бракосочетания в каком-то обычае страны, например, вот в обычае племени намибов, например, прыгают. А, да. Невеста понесла. Кто-то выше прыгнет. Нет, они просто, они действительно хорошие прыгуны. Оригінально. А недороговато буде постійно весілля влаштовувати? Тим паче в різних країнах. Сергій, а твой молодой чоловік розділяє твої взгляди? Він ще не знає о моїх взглядах. Ти що значить? Ти ще не... Ти не знаєш, що буде кожен рік свадьба. А як дізнається, подивиться на свій гамарець. Ви, мабуть, не такі вже й близькі з коханим, якщо ти про своє це бажання йому не розповідала. А от гостям наважилося розповісти. Дивно якось. Марта, ну а як у тебе з твоїм молодим чоловіком? От ви думали, наприклад, о каких-то необычних путешествиях вместе? Або, може бути, об участі в каких-то обрядах разнонаціональних? Хочеться, чесно говоря, от теж куди-то, либо в Индию, либо, может быть, Таиланд это будет тоже вот в те страны. Ну, к сожалению, он не совсем разделяет мои взгляды касательно питания. Ну, я не... Кажи, борща, мяска, зроби мені, пожалуйста. Ну, там типа того, мясо нет, да. И как же вы с ним ладнаете? Ну, на самом деле, я никого не напрягаю в этом отношении. Нет, мы заметили. Каждый должен сам для себя решать, что и как вообще. И це правильно! Ось, наприклад, вегетаріанство. Тим більше таке категоричне, як у тебе, нікому нав'язувати не варто. Давайте я скажу, ми один одного розуміємо жінку, ми завжди подорожуємо. В цьому плані нам поталанували. Те, що я люблю, те вона. Те, що вона, те якось. І тут нас не напряжно. Ну, у Сашка сімейна ідилія. Тут все зрозуміло. Я не можу зараз кое-что сказати. Кажи. Та давай вже кажи, що там у тебе таке? Я все-таки скажу, весь вечер, я, честно, так засмотрелся на твою броня, если честно говоря, то я... Водички. Нет, не надо. Стасе, ты так перехвалювався, що й думку свою висловити не можеш. Если честно говоря, то я не только на броня смотрел. Я или туда. Стасе, ты ж ніби не по дівчатах. Стасе, ты говорил, что у тебя есть тоже любовь, да. Твоя вторая половинка, вы планируете узаконивание ваших отношений? Я тебе точно могу сказать это. Это сейчас будет, я это планировал с самого начала. Правда? Вас немножко сейчас шокировать.
Вы уже? Нет. Честно, вот я хотел просто посмотреть, что здесь, кто здесь вообще есть за люди. Я вас могу сейчас немножко удивить. Твою вторую половинку зовут Алена? Катя. Катя. Тобто ти живеш з дівчиною? Яка нещирість? Є определена договоренность. Ми через определенне время поженимся. Я тебе поздравляю. Це ти про що кохання, про яке ти говорив? Да. Вона, да? Це та дівчина, яка нібито розбила твоє серце, а зараз ти кажеш, що одружуєшся з нею? У нас просто ще договоренность така, ми не обсуждаємо, з ким ми можемо спати, з ким ми не можемо спати. У нас свободна любов. Ти полігамен. Скоріше, він просто дивний. Новое мы узнали о Стасе, то есть он стал более раскрепощенный, что ли, то есть, возможно, он сбросил какую-то маску определенную, там, за которой он скрывался предыдущие вечера. А кто как вообще относится к моногамии, полигамии? Мне очень интересно узнать. Я за моногамию, наверное, двумя руками. И ногами, или только ногами? Ногами тоже, наверное. А зубами? Полностью. А вы, Александр? А що ти хочеш почути? Хочеш сказати, що я за полігамію? Ні, звичайно. Я людина високих моральних принципів. Тому я вважаю, що дружина моя – це вже моя дружина. Я вважаю це правильно. Але треба довго вибирати, коли виправ вже вчепився. Ну. Женя, ти? Я люблю дівчат. Я розумію. Це ми пам'ятаємо. Ти від питання не ухиляйся. Ти моногамін або полігамін? Давайте, коли я женюся, тоді ми зберемося там, да, через деякий час. Ти я підтримую думку Олександра. Їхали з тим. А хто як відноситься до зміну? Я можу знати, як чувствує себе чоловік, якому хранять вірність, наприклад, якому зміняють. Це була така трагедія в житті. Так, да, була. У тебе аж голос затремтів. А Сашко радий. Він більше за всі хотів, щоб ти відкрилася сьогодні. Дуже добре. Дуже. Я десь так і очікував. Вероніка, вона така була собі на умі, карти не розкривала, але я щось такого і хотів. Коли от, ти осознаєш, що тобі змінили, ну, можу так сказати, да, вот, да, якщо є люди, яких ти не любиш, там, де ти, може бути, в глибині душі живеш, нічого тут не самого хорошого, но ці чувства, ну, ніхто не достоїн того, щоб їх испытать. Но це така боль, яка, ну, от, многі кажуть, я простила измену. Ні. Ніхто не каже. Ні, це ігра, це якісь обстоятельства, дабы сохранить сім'ю, комфорт, ще щось. Извините, измену простить невозможно. І то правда, все одно відбиток на серці залишається на все життя. Я навіть по себе знаю, є такі відносини, от, наприклад, измена. І от там, ну, партнери друг другу изменяют, там, і, ну, не знаю, я з ким, все подряд, і, і ніяких, так сказать. Они об этом договорились? Не, ну просто проконтролировать каждого, по сути, человека в каждую минуту нельзя. Если так посмотреть. А зачем контролировать? Не, ну смотри, например, не видишь ты человека день. И ты что, можешь сказать, что, например, было. Ты можешь знать, была измена или нет? Если есть доверие, да. Да. Ну вот. Да. Кстати, а женщина тем более знает? Да. То, на твою думку, полигамия не є зрадою. Ну, я просто знаю себя, я знаю ее, например, то я просто знаю, что даже после брака у нас ничего не изменится именно в отношениях. Ну, в отношениях. Именно в том, что просто мы свободные люди, мы рождены свободными людьми, и мы вправе выбирать с кем и когда хочем. О, это однозначно. То есть, как бы, если второй, ну, если партнер при этом не обманут, то есть, если он знает, да, да. Ну, если у вас есть договоренность таких взаимоотношений, то, наверное, на каком-то, да, просто на каком-то уровне, да, для некоторых людей это допустимые отношения. И тобі спокійно, якщо, наприклад, ти сидиш і знаєш, з ким твоя кохана в цей час? Ну, от я, чесно, я от сижу сьогодні здесь сейчас, я знаю, з ким вона сьогодні. Я совершенно спокійний, як удав. Фантастика просто. У тебе відчуття власності взагалі немає. Хоча, можливо, ти не кохаєш свою дівчину по-справжньому. От тому тобі і однаково. Від Стаса нічого нового також я сьогодні не почув. Сказав, що він все-таки там буде
буде жити з жінкою. Да? Ну, хоча він це якось не чітко все сказав. Я такий чоловік, що я хочу, ну, от якщо я починаю відношення з кимось чоловіком. Ти хочеш бути любимою. Я хочу любити, бути любимою, я хочу, щоб у нас присутствували ці чувства, я хочу бути з ним, робити з ним. А ось Вероніка в нас затята власниця. Діти, да? Ну, ти ж хочеш в итоге дітей? Тобто, хто буде виховувати? Я не можу мати дітей. Що? Стасе, ти мало сльозу не пустив. Що ж в тебе там таке? В чому причина? В дитинстві случилось кое-что. І, ну, не, в плані там все нормально. Все роботоспособно і так далі. Ну, от, іменно, от, щоб дітей, таких дітей мати не можу. Ну, є усиновлення, є... Усиновлення, от це второй пункт. Штучно. То ви всиновлення розглядаєте? Теж шляхетна та правильна справа. Хочеш, є можливість допомогти. В одному місці, не скажу в якому, це секрет, на розкопках знайшли фігурку богині, як, вона як вагітна, і всередині в ній горошинки. І ця богиня, вона богиня родючості. Серед тих, хто знайшов археологів, жінка не могла мати дітей. Коли вона знайшла, в неї ця можливість з'явилась. Захочеш, скажеш, звернешся, поїдемо. Ну, нічого собі! Сашко змінив ставлення до Стаса і вирішив йому навіть допомогти? Стас сьогодні інакший. Він сьогодні зовсім інакший. Він там, видно, щось передумав, вирішив. Можливо, йому стало некомфортно в тій масці, коли зразу все начепив. Заявив себе там такого крутого якогось гея чи ще щось. Я так і не розумів. От, сьогодні трошки поспокійніше, вже якось полюдськішав. Взагалі не було жеманства цього. В принципі, не було. І, відповідно, він став цікавіший. Наприклад, у мене вже не було такого відторгнення різкого. Він дуже не правив, він там казав, не, невість, боронь Боже, ніколи не було. Ніяк, абсолютно. Просто я зразу поставив між ними з собою таку стіну, щоб... Але зараз я побачив, що, в принципі, не це визначне в людині, не це саме головне. Те, що він пробував це витягувати наверх, а воно йому і не треба було, і не вичило. Олександр сьогодні проявляв себе от як папа. Ну, от сьогодні іменно був той день, коли це було уместно. Для тебе ще як доречно. Пам'ятаючи про те, що зі своїм батьком та матір'ю у тебе стосунки вкрай натягнуті. Ми так немножко, сказати, розговорили взагалі, ну, в плані дітей, то, ну, варіант усиновлення, от це ми якраз обговорили. Ти знаєш, будь-яка жінка хоче мати дитину, ну, да, свою народжену. Так, да, щоб почувствувати повністю матерінство. Усиновити, щоб, це да, добре, це дуже добре, це святе діло і треба це робити, бо багато діток по цим інтернатам і всюди покинуті, да. Марто, аго, ти з нами? Чого так замислилася? Ти так задумчива і так глибоко, ну, от зараз слухаєш, і що ти думаєш по цьому поводу? Какому-то вот будущем я планирую, конечно, иметь детей в любом случае. Но на самом деле вот с моими убеждениями, с моим питанием мне надо будет действительно перебираться, наверное, куда-то вот либо на свой остров, да, чтобы воспитать ребенка так, как я хочу. Вот. Ну, то есть я не говорю о том, чтобы ограничить его от людей вообще, в принципе. Но вот какие-то моменты вот я еще не уверена, что я могу дать ребенку полностью то, что как я хочу воспитать именно так. То есть я хочу сама еще добиться чего-то. То ти його вегетаріанцем виростити хочеш? А можна дурне питання, вибачте, якраз. Дитина, ти ж будеш тицю давати, правильно? Це ж молоко. Молоко. Так це чоловічське молоко. І як? Ну, це родове, це... Це можна. Звісно. Це можна, допускаю. Це можна. Ну, добре. Хоч молоко давати будеш. Ну що ж, а тепер ми перейдемо к розв'язанням? Да? О, після таких активних розмов і шокуючих откровень можна трохи й порозважатися. Вероніко, ти ж обіцяла хлопцю щось таке цікавеньке вдягнути. Зараз подивимося, що це таке буде.